нагоди хочу привітати всіх хлопців з Днем Незалежності, побажати мирного неба над головою. Я бажаю, щоб закінчилися ті події, які у нас сьогодні на сході України, щоб ми все ж таки відчували себе незалежною, потужною, єдиною, спроможною європейською державою. Ми сьогодні трохи змінили формат привітання щодня незалежності, відвідали військову частину Полтава, де привітали, нагородили наших бійців, які служать і захищають нашу державу. Дуже було приємно спілкуватися з бійцями. Дійсно, сьогодні вони стоять на першому кордоні. Вони справжні, тому що від їх спроможності, духу їхнього, любові до нашої країни залежить не так наша незалежність. Тому їм велика шана. Я бажаю їм міцного всім здоров'я. Я хочу, щоб вони повернулися всі свої домівки, щоб вони повернулися в родини,